Черкасах поїдали кутю. У місті вперше проходив фестиваль різдвяної страви. Просто небо біля величезних казанів вправлялися кухарі-аматори. Вони не шкодували ні сил, ні фантазії. Що з того вийшло, знають наші кореспонденти. Підходьте, будь ласка, куштуйте нашу кутю. Смачного, з Різдвом вас! Припрошують і частують. На Соборній площі розгорнулася справжня кухня. Тут у величезних казанах доварюють святкову кутю. На аромат містян зійшлася ціла юрба. Біля столів не проштовхнутися. Повний казан – це 40 кілограм пшениці відбірної, це 12 літрів меду, це дуже багато горішків, кураги, ізюму. Ця команда кутю готує особливо на узварі. Окрім традиційних інгредієнтів, тут ще й халва. Ми зібрали в дирекції парків наших пенсіонерок, бабушек, і вони нам розказали, як готується ця кутя. Кожен додав інгредієнт свій, і у нас дуже вийшло, я вважаю, дуже смачна кутя. Поруч варять кутю екзотичну з інжиром, курагою та фініками. Це розробка кафедри туризму і готельно-ресторанної справи чи ДТУ. У прикордонників кутя більш класична. Проте куховарить тут не жінка, а чоловік. Він зізнається, навіть удома до казана нікого не підпускає. Дома готую, звісно. Звичайно, готую для сім'ї. В принципі, велике кількість не важко варити. Те саме, що для дому, тільки більше кількість. Черкасців частують задарма. Як у давнину різдвяну страву подають ще й з узваром. Чайників із напоєм кухарі не рахують. Вже 50 літрів пішло. Я не рахувала чайники. А рука вже стомилася? Нормально. Нормально. Так, вже просто привикли. Різдвяна страва розходиться швидко. Черкащани кутю уплітають, аж за вухами лящить. Дуже смакує. Смачна така, як вдома. Теж є і оріхи. І що тут, сливи, і мак, і ізюм. Така вкусна, така, як вдома ми готуємо, як кожна господиня. Не то, що за два вуха, з двох ложок. Аби була ще третя ложка, я б з трьох ложок їв би, а так з двох поки. Ми довольні і виражаємо благодарність, хто устроїв цей праздник для черкащан. І, звісно, щоб все продовжалось в тому ж дусі. От, розумієте, щоб ми згадували нашу старину, як це раніше у нас проводилися ці мероприятия, щоб молодь більше знала. Багато кутю організатори фестивалю планують проводити щорічно. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, Віка Новини.